Добрий вечір, Наталя. Слава Україні! Героям слава! І я, власне, зразу до вас з запитанням стосовно того, чи може бути сценарій у Кадирова такий, як я згадувала, в Жириновського, тому що прослідковується така любов в кремлівської влади замовчувати смерть, якщо не знають, що робити з постаттю, так? І чи її поховати правильно, чи зробити ажіотаж, чи якось приховати це все, чи підставна вона, не підставна. Можливо, ви щось прослідковуєте теж? Пані Наталі, мені здається, що точно сценарій зовсім інший, тому що за мусульманськими звичаями людина має бути похована на наступний день. І стан Кадирова дійсно дуже важкий, і це вже підтверджується не лише експертами, але і також інформацією, яка вже надходить безпосередньо з конфіденційних джерел в Кремля. І це пов'язано з нирковою недостатністю, те, що там сьогодні стало відомо, йому зробили операцію, але нирка не підійшла, і зараз там зрозуміло знаходиться на гемодіалізі постійному, і дуже низькі шанси, що він, скажімо так, повернеться до життя. Але я хочу зазначити, що в цій ситуації його хвороба виникла не зараз. І зрозуміло, і в Чечні, і в Кремлі був час підготуватися і обговорити його наступники. От. І мені здається, що сьогодні серед наступників Кадирова більшість експертів вважають людину, яка близька до глави Чечні та його родини, а і також яка буде має опору в силових структурах. От. І перш за все, там серед головних, скажімо так, людей, які мають бути наступником, вважається це його старший син Ахмат. Але якщо брати його вік, це йому лише там 17 років, то зрозуміло, що на Кавказі має панувати там після там Кадирова, зрозуміло, більш сильна постать. Але враховуючи там певні домовленості з силовиками, Кадиров міг проговорити, щоб вони підтримали саме кандидатуру його старшого сина. Також серед ймовірних кандидатів, а їх взагалі три, перший – це син, другий називається спікер чеченського парламенту Магомед Даудов. І третій – це найбільш, скажімо так, людина, яка за своїм досвідом більш підходить до цієї ролі, прийняти його, скажімо так, владу на Північному Кавказі – це депутат Держдуми Адам Ділімханов. Він нам відомий, Ділімханов, безпосередньо в інформаційному війні проти України. І він би виступав, і саме він має відношення до силового блоку. І тому, можливо, також експерти оцінюють, що саме Ділімханов може бути, знаєте, постаттю, яка там до певного отримання, наприклад, там старшого сина там 21 року, тобто може бути якийсь перехідний період. От. Але, здається, все ж таки це буде його старший син. Пане Валерію, от, власне, ще запитання таке. Як думаєте, Чечня прийме нового, так, ватажка? І що це буде означати? І, власне, чи не послабить новий ватажок російського диктатора Путіна? А дивіться, це дуже правильне питання, я цілком з вами згоден. Перше, Чечня сьогодні Кадиром побудована, по суті, кримінальна мафіозна держава з абсолютною монархією. І вся влада базується на його силових структурах. Тобто там, якщо в всіх інших республіках, там сьогодні Росії, там жорстка вертикаль влади, то по суті сьогодні Чечня, вона тримається з Росією на рівних. І це завдяки особливим стосункам між Кадировим і Путіним. Тому що це не лише, скажімо так, те, що відбувається в самій Чечні, а сама постать Кадира, вона є, по суті, там, знаєте, кажуть, тим кримінальним, скажімо так, можливостям, які використовує Путін для знищення своїх опонентів. Не лише в Росії, як це пригадаємо, і знищення Немцова, бути чеченцями. От. Але також його особистих ворогів або політичних, скажімо там, опонентів, і в тому числі за кордоном. І я вважаю, що зміна керівництва Чечні, вона не призведе до змін в самій Чечні. Знаєте чому? Тому що вони сьогодні тримаються між собою, і вони дуже бояться помсти тих чеченців перших. І для того, щоб продовжити фінансування, вони між собою дійдуть згоди, для того, щоб продовжувати отримати фінанси з федерального бюджету. Але щодо особисто Путіна, от тут, мені здається, це буде для нього сильним, як кажуть, там, ударом. Тому що його також мафіозна держава Росії, вона базується на, знаєте, на залякуванні еліт і опонентів. І от саме постать Кадира, він є виконавцем всіх цих замовлень. І сьогодні це може призвести до того, що, по суті, Путін буде, знаєте,
слабкий після смерті Кадирова. І це може спонукати еліти, або, скажімо так, ті, хто сьогодні вже там неодноразово проробляють план заколоту, або його там усунення від влади, прискорити це рішення. В зв'язку з тим, що пов'язано, що наприкінці березня наступного року відбудуться президентські вибори. І це дуже добрий, там скажуть, нагода перезавантажити Росію, усунути Путіна від влади і перезавантажити стосунки з Заходом. І мені здається, що після смерті Кадирова більшості еліт буде намагатися скористати ці можливості, що значно послабить Путіна, те, що ви саме і сказали. Пане Валерію, і ще от в мене питання таке до вас. Якщо спостерігати так, то спочатку Кадиров часто з'являвся з кадирівцями, був для них мотиватором, ці всі відосики, які розліталися цими популярними українськими соцмережами, зокрема мережею TikTok, де він мав конкретно свій акаунт і вів його таким наснажливим для тих людей, яких ніби він вів за собою. Так, смерть самого Кадирова, вона може стати якимось переломним моментом для бійців його банди, так званої, якось вплинути на це все? Чи вважаєте, що вже давно, відколи говориться про те, що Кадиров хворий, він вже декілька разів в інформаційному просторі помирав, я, якщо не помиляюсь, вже півроку тягнеться ця розмова, так? Він, можливо, вже в них і не такий лідер вважається, і вони вже, можливо, якось самі по собі, що думаєте? Я хочу сказати, що влада там в Чечні абсолютно. І дійсно Кадиров до останнього залишається лідером. Але ті тиктоки, вони не являються, знаєте, саме тими мотивуючими, те, що сьогодні там спонукає його бійців там бути із, знаєте, в цих загонах по, ну, для того, щоб не тікали з фронту. Ну, радянські часи називали заградотряди. От. І мені здається, що головна – це фінансова, і головна – це безмежна там влада, яку вони сьогодні там мають можливості там робити і справити за своїм власним, скажімо, законами шаріату на території Чечні. І оце все те, що влада, там і особисті стосунки з Путіним, по суті, оберігала Кадира від силовиків і від будь-яких федеральних міністерств щодо Чечні. От. Але це ніяким плином не вплине безпосередньо на фронт, тому що кадирівці не приймають безпосередньої участі у бойових зіткненнях або у першій лінії оборони. Вся їхня функція зводиться лише, скажімо так, до, от я вже згадав, заградотряди, але і також, знаєте, по контролю там придушення певного населення. От, наприклад, ви знаєте, після рейдів РДК, російського добровольчого корпусу, до населених пунктів Білгородської області, от тоді були перекинути кількість загонів саме кадирівців для того, щоб вони там контролювали і в випадку необхідності надавали збройний опір в разі виникнення подібної ситуації в майбутньому. Тобто їхня функція якраз вона на другій лінії оборони як прикриття, а ні в якому не на першій лінії. Я ще от хочу вас уточнити, пане Валерію, тому що ми маємо зв'язок з людьми, які дивляться наш ефір зараз, так, і в них теж є запитання стосовно того, що вони співвідносять навіть з певними українськими, ймовірно, спецслужбами. Можливо, спростуєте або скажете свою думку стосовно цього, тому що от приводять в приклад, що колись і Залужного так ховали в Росії, умовно, так, і Буданова там приписували йому кучу всього, що він при смерті і так далі. Можливо, як запитують люди, це якась така сама інформаційна кампанія українських спецслужб, це я цитую запитання. Насправді це не операція українських спецслужб, але дійсно це, скажуть так, такі події вони будуть визначатися, ну, перш за все, як ми сказали, багато вплив безпосередньо на Путіна. От, але і також по, скажімо так, морально-психологічному стану. От. Чому? Тому що це є одна з опор путінського режиму. І позбавитися цієї опори для Путіна, ну, це вкрай сьогодні чутливо. От. Але ця інформація йде не від українських спецслужб. Українські спецслужби ви побачили і, мабуть, проаналізували виступи представників, речників. Вони досить обережні. Вони лише підтвердили інформацію, що Кадиров в комі. Але це саме і є та інформація, про яку ми сьогодні кажемо, тому що йому постійно намагаються гемодіалізом протримати життя і знайти нову там почку, по суті. От. Але враховуючи те, що перша не підійшла, стан його дійсно дуже важкий. І всі ці речі, от, там, в тому числі наступника, хто буде цим, вони вже проговорені. Тобто нема тут ніяких, знаєте, там сумнів, або що влада буде приховувати цю інформацію для того, щоб прийняти якісь рішення. От це точно, з цим я не погоджуюсь. І мені здається, що просто сьогодні там вони, ну, чекають розвитку подій.
звичайно, що ми коментуємо те, що говорить українська влада, так, про інформаційні приводи, які є, і, зокрема, і ворожі. Що ж сказав секретар РНБО України Олексій Данілов? Пане Валерій, залишайтесь теж до обговорення, зараз повернемося. Прошу режисерів вивести цитату. Те, що в Кадирова проблема зі станом здоров'я – це відома річ. Мало того, є припущення, що це було отруєння. Причому неодноразове отруєння, яке дало певні ускладнення на систему нирок. Наскільки ми розуміємо, що відео, яке є, це може бути зовсім старе відео, яке не має жодного стосунку до сьогоднішнього дня. Власне, секретар РНБО говорить про те відео, яке я вам нагадала, що вчора Кадиров в себе в соцмережах його виставив, так? Ніби він гуляє біля свого помешкання. Але, пане Валерію, тут така історія в тому, що Кадиров знає дуже багато секретів Кремля. І якщо говорити про отруєння, так, тому що навіть десь в російських пабліках писали про те, що в Кремлі є певна, я забула, як називається ця суміш, якою вони отруюють тих людей, яким є. Новачок, так, які їм нібито заважають. І там про це теж пишуть. І про те, що це, можливо, вже давно тривало і привело, власне, до хвороби і до того, що є зараз, що це могло бути отруєння. Що думаєте з цього приводу? Я хочу сказати, що дійсно Кадиров давно вже є бажаною мішенню не лише ФСБ, а всіх силових відомств Росії. І це не лише через те, що там, по суті, він там живе за власними законами і взагалі там в неправового поля Росії, але тому, що лише завдяки цим, що ми казали, особисті стосунки з Путіним, його до цього часу рятували йому життя. От. Але враховуючи, що сьогодні сама, по суті, доля Путіна, вона вже, знаєте, висить на волі, там, вона коливається на якісь одні волосині, от мені здається, це можна підтвердити цю версію, що дійсно для того, щоб посунути самого Путіна, також було перед цим необхідно усунути і Кадирова. І я не виключаю такої можливості, що ФСБ стоїть за цим отруєнням Кадирова. І після того, як ми вже проговорювали, я не виключаю, що це буде, ну, розкриє подальші кроки щодо усунення Путіна від влади. А причетність українських служб, як думаєте, вона тут є? Ми бачили фантастичну, колосальну їхню роботу напередодні, і багато хто теж думає, що вона і тут є. Знаєте, я, знаєте, як кажуть, не можу ані спростувати, ані підтвердити цю інформацію, тому що така інформація, вона не може сьогодні стати публічною через те, що це є робота спецслужб, і за ними стоять і не лише безпека людей, які долучаються, але і ті засоби і методи, якими ми досягаємо нашого результату.